Добрий день, шановні глядачі телеканалу АТР. В етері програма «Бугунь». Мене звати Айдер Муждабаєв. Я дуже радий, що до нас сьогодні долучився відомий політичний і військовий експерт Олександр Коваленко. Пане Олександре, вітаю вас. Вітаю. Ну, знаєте, давайте одразу просто з головного. Як ви оцінюєте сучасний стан бойових дій? Ну, по всьому периметру, що відбувається, такий ваш обзор для наших глядачів, щоб ми мали цілісну картину як бойових дій, так і терористичних актів, які спрямовані на те, щоб, ну, звісно, така гібридна терористична війна, щоб вони якось там допомогли цій так званої другої армії світу щось зробити з нами ще погане. Ну, фактично, той терор, який здійснює на сьогодні російські окупаційні війська проти цивільного населення, він ніяк не допомагає безпосередньо самим підрозділам РОВ досягти якогось успіху в зоні бойових дій. Якщо про зону бойових дій, ми можемо на сьогодні спостерігати деякі локації, на яких дійсно відбуваються інтенсивні активні дії, а на яких ні. Якщо ми кажемо про Донбаський плацдарм, то ми його можемо розділяти на Луганську частину, де буде відбуватися контрнаступ Збройних сил України, тому що на сьогодні ми можемо спостерігати дії, які відбуваються як для створення умов для цього контрнаступу, формування умов до цього контрнаступу, так і безпосередньо дії з боку російських окупаційних військ, якими вони намагаються саме зупинити контрнаступ ЗСУ. Безпосередньо це збільшення кількості своїх підрозділів, сил та засобів біля таких важливих населених пунктів на сьогодні, як Креміна та Сватове. Вони концентрують там достатньо серйозну групу військ для того, щоб в першу чергу забезпечити основну логістичну артерію, найближчу логістичну артерію до позицій ЗСУ, таку як траса Р-66, а це Троїцька, Сватове, Креміна, Рубіжне, Северодонецьк, забезпечити її, скажімо так, повноцінну оборону. Але по деяким локаціям, вже навіть на сьогодні, в деяких локаціях ця траса знаходиться під повним вогневим контролем ЗСУ. Хоча вогневий контроль – це все ж таки ще не фізичний контроль. З іншого боку, на Донбаському плацдармі є локація Авдіївки та Бахмуту. Саме там росіяни намагаються найбільш вести активні штурмові дії. Мета основних, звісно, їх це окупація Авдіївки та Бахмута, але це вже відбувається майже четвертий місяць. Ще з минулого літа вони розпочали цей наступ в напрямку Авдіївки та Бахмуту, та на сьогодні що ми маємо? А в напрямку Авдіївки вони повністю зруйнували такий населений пункт, як Піски, але вони його не контролюють. Вони навіть на сьогодні, цей населений пункт є сірою зоною, вони не можуть там повноцінно закріпитися, постійно знаходячись під ударами ЗСУ. Напрямок Бахмуту, вони сконцентрували на сьогодні там фактично підрозділи першого армійського корпусу, другого армійського корпусу, а також приватної військової компанії «Вагнер». Досить серйозне угрупування. З півночі та півдня вони намагаються пробити оборону ЗСУ та безпосередньо захопити цей населений пункт. Справа у тому, що вони це роблять, ну, фактично, четвертий місяць б'ють лоба об стіну, хоча за цей період, знову ж таки, що відбувалося в цій зоні, на цьому плацдармі? Ну, наприклад, це звільнення Харківської області. Більше ніж 8,5 тисяч квадратних кілометрів було звільнено, а потім було вже звільнено локацію Лиману. А росіяни знаходяться все ще біля Бахмута та намагаються там концентрувати усі свої зусилля. Це в якомусь сенсі навіть нам вигідно, тому що вони цей ресурс не розподіляють, наприклад, на сьогодні на Сватовський напрямок, на Креміну, щоб утримувати ці локації. Тобто зусилля спрямовані не на ті напрямки, не по тим локаціям, де, наприклад, ну, вони дійсно могли б нам зробити неприємні сюрпризи. Або, якщо не заблокувати, то хоча б загальмувати наш контрнаступ.
А інші локації це вже південний плацдарм, Запорізька область та лівобережна частина Херсонщини. Я розділяю Херсонщину на фактично два плацдарми, лівобережний та правобережний, тому що їх неможливо розглядати однаково. Це зовсім інші плацдарми, сценарії по деокупації яких будуть також розглядатися по-іншому. А на сьогодні Запорізька область є ключом для звільнення півдня, а саме лівобережної частини Херсонщини, а також просування на південну частину Донеччини. Ну і, звісно, вихід на тимчасово окупований півострів Крим. Але саме в Запорізькій області йде формування саме тих умов, які в середньостроковій, не в короткостроковій, але в середньостроковій перспективі ЗСУ будуть використовувати для просування. На сьогодні одним з факторів створення цих умов є постійні регулярні удари ЗСУ по об'єктам військової інфраструктури, військовим об'єктам РОВ саме в Запорізькій області. Ну і, звісно, це блокування будь-яких їх імітацій, в першу чергу, я можу це лише так назвати, саме імітації наступальних дій. Ну і, звісно, правобережна частина Херсонщини, після того, як було звільнено значний плацдарм північно-північно-східного напрямку від Херсону, це фактично по лінії Давидів-Брід Дучани. Зараз відбувається підготовка до іншого етапу контрнаступу, а саме це вже в напрямку Береслава. Росіяни намагаються в районі з Береслава до села Високе створити якусь потужну лінію оборони, але їм це, я не впевнений, що найближчим часом вдасться, тому що вони знаходяться під повним вогневим контролем та впливом Збройних сил України. Для того, щоб якось покращити їх становище в цій локації, російське командування воно перетягнуло частину артилерії з Запорізької області та лівобережної частини Херсонщини ближче вже до Дніпра, щоб здійснювати вплив на позиції ЗСУ, підтримувати російських окупантів вже на правому березі. Хоча це не зовсім, скажімо так, тактично та стратегічно раціонально, тому що на сьогодні Збройні Сили України в цій локації використовують артилерію як ствольну, так і реактивну, яка має значно більшу відстань знищення об'єктів та значно більшу точність. Тому навіть на лівому березі вони знаходяться під вогневим впливом біля Дніпра, вогневим впливом нашої артилерії. Ну і фактично ця підготовка до звільнення Береслава, який відкриває не тільки шлях до Нової Каховки, хоча я не впевнений, що саме буде відбуватися контрнаступ в напрямку Новокаховки та буде Нова Каховка звільнятися найближчим часом, а саме він відкриває шлях до Херсону. Ось це найголовніше. І якщо це відбудеться, то ми можемо в перспективі казати те, що Херсону буде здійснюватись просування ЗСУ по 3 напрямкам: західного, північного та північно-східного. Ну, дуже подробний аналіз саме тих точок, де йдуть активні бойові дії. І тут таке супутнє питання. А навіщо, як ви думаєте, ось прийшов новий цей м'ясник, так, як його звати, Суровікін, так? Ну, людина з репутацією, просто це якийсь літературний зло, просто, я не знаю, чорт, дьявол. Тобто він почав давити демократію ще в Москві в 91-му році. І я, до речі, цього факту не знав, але це дуже, дуже чітко характеризує його як людину. І, ну, звісно, без фюрера він жодних рішень не може скласти. Тобто, чому вони, на вашу думку, саме зараз, коли такий стан, який ви описали на фронтах, саме зараз вони обрали масовану тактику терористичну нападів на інфраструктуру, перш за все енергетичну. Як це пов'язано? Якщо ви сказали, що це не впливає на стан війська, абсолютно, як ви, на вашу думку, навіщо вони це роблять? І чи може бути це підготовкою для якогось там більш масштабного наступу, який там є в голові фюрера і його терористів-полководців, так званих? Фактично, використання такої тактики
тиску на цивільне населення через терор ми могли спостерігати багато разів протягом історії, сучасної історії, що в радянській армії, що в російській армії. Ну, наприклад, якщо ми кажемо про радянську армію, то терор проти цивільного населення – це було стандартною тактикою в Афганістані. Аналогічно це було, Російська Федерація використовувала цю тактику під час Першої та Другої чеченських війн. Вони розпочинали саме цю тактику використовувати в Грузії, але війна в Грузії закінчилась за 5 днів. Та фактично цей рівень, колапс цих військових злочинів, він не досяг свого піку. Вони не встигли ще фактично здійснити настільки масштабні військові злочини. Вони їх починали, але 5 днів не вистачило часу. А потім була Сирія. Саме з Сирії Суровікін, він фактично реалізував себе повноцінно як генерал-маніяк. Він займався саме тотальним терором проти цивільного населення, геноцидом цивільного населення. Та саме цю тактику він буде використовувати в Україні. Але зараз не стільки про самого Суровікіна, а про саму цю тактику. Навіщо її використовують? Що вона переслідує? Які вона може дати профіти російському командуванню? А воно вирішує 4 задачі для російських окупантів. Наприклад, зараз ми бачимо нанесення ударів по цивільній інфраструктурі. Але до того, що ми бачили? Харків, Миколаїв, Запоріжжя, Слов'янськ, Краматорськ – удари по цивільним об'єктам. Майже кожен населений пункт, який знаходиться біля лінії фронту, увесь цей час знаходився під постійним обстрілом. Є можливість наносити удари за рахунок ствольної реактивної артилерії, вони це роблять. Є можливість наносити ракетні удари, наприклад, за рахунок С-300 ЗРК, які вони приналаштували на нанесення ударів по поверхні, вони це роблять постійно. Навіщо? Навіщо це робити? Знищувати цивільні будинки, вбивати цивільних? А до того, що ось цей терор, він фактично здійснює поетапно їх таку собі стратегію впливу на цей регіон, на цю область, на всю країну. Перший етап – це паніка серед цивільного населення. Це хаос серед цивільного населення, хаотизація соціальної складової, здійснення постійного морально-психологічного тиску. Для чого? Щоб в паніці цивільне населення, в першу чергу у місцевої влади, постійно вимагала, щоб вони щось зробили, щоб це припинилось. А як це можна зробити? Ну, звісно, віддати цей населений пункт окупантам. Хай заходять, хай контролюють, тільки не обстрілюють. Цивільна, знову ж таки, другий етап – це коли місцева влада, знаходячись під таким впливом, повинна бути в перспективі, повинна перейти до переговорів з окупантами, піти на якісь домовленості, фактично здати населений пункт, селище, місто окупаційним військам. Третій етап – це здійснення впливу через місцеве населення та місцеву владу вже на Збройні сили, які захищають цей населений пункт. Тобто місцеве населення постійно їх проклинає: це нас обстрілюють, тому що ви знаходитесь тут, вони по вам стріляють, а вони гатять по нашим будинкам. І ось такі наративи, вони розповсюджуються внутрішніми ворогами інформаційно, та це відбувається демотивація та деморалізація Збройних сил, які захищають цей населений пункт. Та найвищий останній етап – це коли усі ці 3 фактори – цивільне населення, яке в паніці, місцева влада, яка не готова боронити цей населений пункт, здає їх окупантам, а Збройні сили не можуть тримати оборону, вони демотивовані та деморалізовані. Таку владу країни набагато легше саме змусити сідати за стіл переговорів та саме на умовах окупантів, саме з ультиматумами окупантів. Ось ці 4 мети і переслідують цими діями російське командування. Хоча в Україні вони вже повинні були давним-давно це зрозуміти, що ця тактика, вона не працює. Кожен цей удар, він навпаки, він збільшує ненависть до окупантів серед українців,
а серед Збройних сил мотивує саме прискорювати контрнаступальні дії та вбивати ще більше окупантів. Ну я ж і кажу, тут я не дуже розумію. Тобто вони ракетами, які коштують дорого, і ці дрони, які б вони не були іранські, вони теж коштують. Це не нуль, так? І вони їх просто масово використовують не так, як це було раніше, там до останніх тижнів, так? І вони б, я так думаю, да, вони б могли б застосувати цю зброю проти збройних сил, наприклад, так, а вони витрачають на терор. Да? І на терор, який в принципі не дуже корисний. Тобто, так, є проблеми, багато проблем. Там люди стікаються з тим, з іншим, зв'язок, там вода, там струм. Але це абсолютно не призводить до тієї ситуації, яку ви описали. Тож вони будуть продовжувати це робити, але вони або вони зараз знаєте, всі про це кажуть, про атаки на об'єкти. Може, вони щось готують інше. У зв'язку з мобілізацією, там, до речі, як ви до неї ставитесь, і в принципі стан війська ворога. Я б просив вас описати і стан, і наміри, і можливості потенційні. Ми не маємо їх переоцінювати, звісно, але недооцінювати теж не маємо, бо це все ж таки це маса людей велика. Чого вони можуть намагатися в подальшому, протягом, наприклад, до Нового року? Давайте так прикинемо. Ну що ж, щодо ударів, то вони будуть їх продовжувати. В них немає іншої тактики та стратегії. Вони її не виробляють. В них немає якихось сучасних взагалі підходів до вирішення ось цих задач на місцевості. Я не здивований цьому, тому що, якщо ми кажемо саме про зону бойових дій, то досі я можу там спостерігати використання тактики ведення бойових дій ще часів 1980-х років радянської армії. По деяким напрямкам це навіть 70-50-ті роки використання ось цих принципів. Нічого нового взагалі. Та це має свій вплив на ефективність використання своїх підрозділів росіянами, взагалі ефективність їх збройних сил. Тому вони будуть продовжувати саме намагаючись досягти своєї мети через терор місцевого населення. А щодо частково мобілізованих, так званих, Сергій Шойгу заявляв про те, що вони там намагаються 300 тисяч зібрати цих частково мобілізованих. А як насправді, на вашу думку, пане Олександр? Вони зможуть їх зібрати. Вони можуть. Це репресивна все ж таки країна, це країна, яка використовує саме репресивні методи для цього, але з іншого боку, зібрати це одне, а забезпечити. Справа у тому, що мобілізаційний ресурс забезпечення армії Росії в найкращі часи, коли в них були надприбутки від нафти, газу, коли не було санкцій, все було добре та чудово, коли Путіна чекали в Букінгемському палаці, все таке інше, тоді навіть у Росії був мобілізаційний потенціал армії забезпечення 60-65 тисяч осіб. Це саме забезпечення мобілізованих в короткі строки під час якоїсь там ситуації надзвичайної. На сьогодні цією інформацією повноцінно я не володію. Її мало хто взагалі володіє, тому що вона фактично є закритою. Які в них реальні можливості? Але коли почалась часткова мобілізація, мене також дуже часто запитували, а саме, скільки вони можуть зібрати, скільки вони можуть забезпечити. Я б подивився, маючи, наприклад, таке явище, за яким я постійно спостерігав ще з травня, як формування 3-го армійського корпусу в Моліно, звернувши увагу саме, як він формувався, я зробив висновок, що вони зможуть повноцінно зібрати, укомплектувати приблизно десь 30 тисяч, трохи більше 30 тисяч, саме у форматі 2 армійських корпусів, але на це їм знадобиться приблизно десь 2-3 місяці. Ось це можливо. Зараз я спостерігаю за тим, що вони навіть цього не можуть зробити. Що я маю на увазі?
Якщо ми кажемо про 300 тисяч цього особового складу, що це таке? Знову ж таки, що це 300 тисяч в умовах сучасної війни? Нема такого поняття, як 300 тисяч військовослужбовців. Є підрозділи, там рота, батальйон, дивізія і так далі, і так далі. Основна бойова одиниця на сьогодні в сучасній війні – це батальйонна тактична група. Вони виконують свої усі функції та задачі саме батальйонно-тактичними групами. Під час вторгнення до України Росія мала 136 батальйонно-тактичних груп. 300 тисяч особового складу – це фактично 375 батальйонно-тактичних груп. Щоб забезпечити таку кількість батальйонно-тактичних груп, наприклад, одна батальйонно-тактична група повинна мати, знову ж таки, 11 танків, там 33 ББМ, це бронетранспортери, БТР, БМП. Вони повинні мати реактивні системи залпового вогню, самохідні артилерійські установки, зенітно-ракетні комплекси, РЕП і так далі, і так далі. Тобто, як велика кількість техніки. Тобто, 300 тисяч особового складу, 375 БТГР, це, ну, наприклад, танків 4125. Ось повна комплектація цих всіх частково мобілізованих, усіх БТГР. Але 4125 танків – це в 2 рази більше, аніж у Росії було боєздатних танків на початок війни з Україною. Звідки вони візьмуть таку кількість? І сьогодні ми бачимо, що дійсно в них з цим серйозні проблеми. Їм не вистачає, ми багато кажемо про те, що їм не вистачає, наприклад, там одягу, їм не вистачає там бронежилетів, їм не вистачає спорядження, остаткування, обладнання якогось і так далі, і так далі. А насправді це дійсно так. Але техніка, чим вони будуть воювати? Звідки вони це усе візьмуть у такої кількості? ББМ потрібно більш ніж 12 тисяч одиниць, а їх нема. І на сьогодні ми можемо спостерігати те, що в Україну відправляються вже перші підрозділи цих частково мобілізованих. Вони зараз відправляють групу приблизно 16 тисяч. Ця кількість, звісно, з'явиться не за один день. Логістично це неможливо. В першу чергу вони відправляють їх на Луганський плацдарм, вони там вже потрапляють у полон, їх там вже вбивають, тобто м'ясорубка йде повним ходом. Але саме у чому справа? Їх відправляють у форматі маршового батальйону. Тобто все, що я казав про батальйонно-тактичну групу, це можна вже забути. Їх відправляють маршовим батальйоном. Маршовий батальйон – це поняття Другої світової війни. Оці ці радянські фільми, коли ми дивилися ось про Другу світову війну, йде Червона армія, йдуть оці колони з гвинтівками у касках, там офіцер на білому коні, і оці епічні такі колони усіх цих червоноармійців. А де танки? Де ми бачили у цих фільмах усі танки? Оце маршовий батальйон. Нема техніки, є виключно особовий склад. Тому комплектації повноцінної технікою нема. Є виключно особовий склад. Особовий склад може виконувати наступну функцію. Якщо ми кажемо про плацдарми, де зараз спостерігаємо найбільш такі інтенсивні бойові дії, там присутні підрозділи, знову ж таки, які потребують відновлення. Потребують відновлення боєздатності, тобто відновлення за рахунок особового складу. Їх туди і направляють. Вони компенсують втрати по особовому складу, але вони не компенсують втрати по техніці, залишаючи ці підрозділи. Фактично ця війна, вона приходить саме у такий формат. У формат піхотного потенціалу, але не технічного. Тобто, на вашу думку, їхня там потенційна перевага в живій силі, вона в умовах сучасної війни, вона не має вирішального значення? Вона не буде дійсно мати якогось вирішального значення. Вона може мати значення гальмівне. Саме вона може гальмувати контрнаступ, а не блокувати його. Тому що цей піхотний потенціал, він не забезпечений. Він взагалі, якщо ми візьмемо середньостатистичний підрозділ російської армії,
він може, наприклад, здійснювати професійний підрозділ, він може здійснювати наступальні або оборонні дії, якщо має підтримку бронетехніки або артилерії. Наприклад, якщо ми кажемо про підтримку артилерії, то у наступі він повинен мати підтримку у форматі, такому тактичному форматі, як вогневий вал. Вогневий вал – це масоване використання артилерії, це знищення великих площин саме артилерійськими обстрілами, а саме на ці знищені обстрілами площі вже заходить цей підрозділ. Так само і в обороні, коли відбувається наступ іншої сторони, то у відповідь знищується площа артилерію. Росія не може забезпечувати на сьогодні повноцінно вогневий вал по всій лінії фронту, виключно по вузьким напрямкам, а не по всьому фронту. А з іншого боку, якщо вона обмежена у вогневому валі, то навіщо тоді цей людський потенціал, який не може бути реалізований? Це виключно у цій позиції, виключно у цьому питанні, але є ще інше питання. Це їх морально-психологічний настрій, їх мотивація, їх взагалі професійні здібності, якість як військовослужбовців, а її нема, бо вони навіть не отримували базового відновлення своїх якихось бойових навичок. Ну, ми ж знаємо, як навчання проводиться в російській армії. Це ж радянський зразок абсолютно. Там більшість, я думаю, хто і служив навіть, так і має якусь умовну спеціальність. Ну, переважна більшість там просто щось будувала, там щось копала, там, я не знаю. Ну, зрозуміло. Але так, я хочу до цифр перейти трохи. За даними, здається, Ганни Маляр, заступниці міністра оборони, співвідношення втрат, ну, це маються на увазі вбиті і поранені, напевно, так, і там пропорції приблизно такі. Співвідношення один українець на 6,5 терориста російських. Наскільки це відповідає реальності, на вашу саме думку? Я не ставлю під сумнів її слова, пані Ганна, просто на вашу думку, де більше, де менше, може там по ділянкам фронту, і як це впливає на стан, той стан, про який ви згадали, ось морально-психологічний стан, а як цей, в свою чергу, стан впливає на боєздатність, на вашу думку? Ми неодноразово вже чули, як реагують деякі російські військовослужбовці на те, що відбувається саме в зоні бойових дій. Вони не бачать сенсу надалі воювати, але нічого іншого вони не можуть зробити. Тому що дехто прийшов, щоб отримувати високу зарплатню, дехто планує непогано так намародерити, все ж таки пральна машинка, вона там, це, як ми бачимо, досить такий цінний трофей для російського військового. І взагалі є велика кількість саме причин, чому вони не відмовляються в тому, щоб приймати участь саме в цій війні. Але дійсно, морально та психологічно, вони по деяким напрямкам, особливо там, де Збройні Сили України мають не те, щоб якийсь паритет, а вже мають фактично на свою користь дисбаланс тих чи інших сил та засобів, якими вони впливають на позиції російських окупантів, там, звісно, з мотивацією та морально-психологічним станом все дуже-дуже погано. Щодо втрат, я не виключаю, що найближчим часом вони навіть будуть збільшуватись. Більш-менш, але все ж таки це реально. 1 до 6, 1 до 7, 1 6,5. Це більш-менш реально. Чому? Тому що ми бачили, наприклад, ситуацію з Харківською областю. Ми бачили ситуацію в Харківській області, коли за 1,5 тижні було звільнено більш ніж 8,5 тисяч квадратних кілометрів території. То це колосальна територія насправді. До того ж, це місцевість, це ліси. Там є можливість вести оборонні дії ворогу. По-друге, в цій місцевості було сконцентровано велику кількість сил та засобів підрозділів російських окупантів, особливо в районі Ізюму, тому що їх концентрували в Ізюму для подальшого наступу в напрямку Славянська та Краматорська. Але цієї якоїсь масштабної оборони не відбулось.
Вони тікали, їх знищували, вони тікали, їх продовжували знищувати, накривала артилерія, вони продовжували відступати і відступати. І було знищено велику кількість окупантів та було здобуто велику кількість трофеїв. Досить таких непоганих трофеїв, нових танків, боєздатних танків, не тільки з повним боєкомплектом, але й з повними паливними баками їх залишали. Тобто це каже про те, що вони навіть не готові були чинити якийсь дійсно серйозний спротив. Ну, якось Це багато що. Ага. Я перепрошую, продовжити. Угу. Це багато про що каже про їх моральний стан, про їх мотивацію, про їх настрій взагалі психологічний. Та коли ти тікаєш, до речі, саме так хаотично, а там було хаотичний відступ, іноді навіть з проривом через оточення. Наприклад, як це було і в локації Лиману, то ти втрачаєш набагато більше особового складу. Тому саме такі втрати, я не виключаю, що вони їх мають, і більш того, саме частково мобілізовані, які зараз йдуть, відправляються в зону бойових дій, вони будуть значно збільшувати цю кількість, тому що вони не готові до цієї війни ані психологічно, ані професійно якось. Якісь професійні можливості в них відсутні взагалі виконувати своє функціональне призначення на достатньо високому чи хоча б середньому рівні. Тому буде це зростати показник. Ну, досить дивно це виглядає. З одного боку, в них досі, ось яка зараз перевага в артилерії, на вашу думку, в них все залишається ж перевага? Кількісна, я маю на увазі. Артилерія – це взагалі дуже цікава тема, тому що я минулого тижня був дуже здивований, хоча я розумів, що колись це станеться, коли побачив в зоні бойових дій гаубицю Д-1. Це гаубиця Д-1, яка вироблялась з 1943 по 1949 рік. Тобто гаубиця епохи Другої світової війни. Ми вже бачили танки Т-62. Велика кількість на сьогодні в нас вже трофейних танків Т-62, саме з правобережної Херсонщини. Танк Т-62, він не виробляється з 1975 року, а у 2010-х в Росії було прийнято рішення, щоб їх утилізувати. Але утилізація вона не пройшла. Вона не відбувалася, там, скоріш, корупція, гроші вони саме розпілювали, але не здійснювали утилізацію Т-62. І зараз вони вже з'являються саме в Україні, досить давно з'являються. Форсували Сіверський Донець, вони, до речі, танками ПТ-76. Це танки, які використовували ще у 50-х роках. І з'являлись потім гаубиці Д-20. Які після Другої світової війни замінювали МЛ-20. Ну, а зараз Д-1. Олександре, можна до цар-пушки дійти в такому напрямку, так, якщо у тому й рухатись. справа, дійсно. Ось у чому справа. Я здивований, коли я побачив це. Раніше ми тільки жартували, типу, так, побачимо ще танк Т-34. Та я навіть не знаю, мабуть, це вже не жарти. Справа ось у чому. В них дійсно є досі перевага в артилерії. Реальна перевага, але є проблема. Вони мають цю перевагу за рахунок кількості, яка у тому числі є на збереженні, на складах та центрах збереження в Росії. Там велика кількість гаубиць, як буксуємої артилерії, так і самохідної артилерії. Вони їх розконсервовують, знімають збереження. Ну, наприклад, в Білорусі вони теж саме роблять, знімають збереження білоруської артилерії та відправляють в зону бойових дій в Україні. Але два дуже важливих фактори. Перший важливий фактор. На сьогодні в них виникає дефіцит з боєприпасом, з боєкомплектом. А як таке може бути? В них, ну я просто уявляю собі. Я зараз поясню. Я зараз поясню. В них виникає дефіцит з боєкомплектом для ствольної та реактивної артилерії. Чому виникає? Тому що саме ті склади з боєприпасами, які розміщувались Курська, Білгородська, Ростовська, Воронежська області, вони вичерпані. Вони зараз виконують функції транзитних.
транзитний склад, транзитний центр збереження, а звозять саме боєприпаси з Центрального військового округу та з Східного військового округу, тобто Улан-Удэ, Уссурійськ, 10 тисяч кілометрів, залізничною дорогою, ешелон 500 тонн боєприпасів, які витрачаються під час використання тактики вогневого валу фактично за добу. Ось логістика, збільшується плече підвозу, тому це вже дефіцит не з того, що в них нема боєприпасів, то що вони в них закінчились і вони не можуть їх виробляти. Насправді вони можуть виробляти до 1,5 мільйона пострілів на рік різних калібрів. Але це не забезпечує саме вогневий вал, який їм потрібен. Це забезпечує використання приблизно 3-5 тисяч пострілів на добу. Але справа зараз у тому, що логістика їм не дозволяє саме накопичувати велику кількість боєприпасів, використовувати велику кількість боєприпасів, як це було, наприклад, у лютому, як це було у березні, як це було у квітні, травні, навіть у червні. Тобто з кожним днем вони зменшують ці можливості. Тому вони використовують плече підвозу з Білорусі, воно набагато ближче. А зараз відомо, що вони намагаються досягти домовленостей з Рахмоном. Чому Рахмон так себе веде борзо останнім часом з Путіним? Це не тому, що він там якийсь став, я не знаю, пророк істини. Ні, ні. Це Рахмон, це фактично однояйцевий близнюк Путіна. Ось у чому справа. Він збільшує ставки, він збільшує вартість своїх послуг. Зараз Росія з Таджикистаном веде перемовини, так само як і з Білоруссю, щодо використання складів Таджикистану з їх боєприпасами, а також складів та центрів збереження з їх технікою, яка знаходиться на консервації. Тому що з Таджикистану на сьогодні набагато вигідніше вести все це, аніж з Уссурійська. Ну, але Таджикистан має проблеми, має перспективу проблеми з Талібаном, який знаходиться, тобто їм теж треба мати якусь там армію, я вже не знаю, яка вона. І я хочу... Так іде мова не про регулярну армію, а саме про центри збереження, про те, що в них знаходиться на консервації. Зрозуміло. Я би хотів повернутися до Білорусі, про яку ви згадали, Олександре. Є таке уявлення, що все ж таки він його підштовхує. Хоча Лукашенко дуже часто останнім часом каже, що ми беремо участь, допомагаємо чи як там в спеціальній воєнній цій операції, але безпосередньо воювати ми не будемо, і нас вони просять про це, каже Лукашенко. Це, здається, його остання там цитата. Одночасно, там буквально 2-3 дні тому його міністр оборони, здається, каже, ми готові до провокації там з боку, тобто створення казус беллі якогось там, да? Тобто зробити такий вигляд, що Україна напала, і типу піти в контрнаступ. Вони лякають нас там тік-ток-відео цими там Кадиров стайл тощо. Ось в реальності, чи може бути в російського фюрера і його терористичного командування така думка, що коли вони накопичують там мільйон, наприклад, мільйон цих маршових або якихось там знімуть з консервації там танки Т-62, Т-34, там все розконсервують старі ці гармати, так? І просто виставити, як це було колись, да, вдовж кордону, і піти таким навалом кількісним з допомогою там авіації, напевно, щось, да? Піти нам на Київ знову, на Львів, там, на Луцьк, тобто такий останній і вирішальний бій. Може бути в голові в них такі плани, чи можуть бути, і наскільки це така реалістична тактика в умовах саме сучасної війни? З умов того, що вони розпочали саме часткову мобілізацію на 300 тисяч, я не виключаю, що є і такі плани. Але саме об'явити часткову мобілізацію вони об'явили. Забезпечити нема чим. Чи не знали їх аналітики, їх радники та все інше, який реальний стан в них з забезпеченням цих підрозділів? А щоб зібрати ось цей мільйон, наприклад, вже не 300 тисяч, треба значно більше техніки. Треба значно більше авіації. До речі, з авіацією також це дуже цікава історія, тому що ми бачимо, що вони використовують ракету зброї авіаційного базування
але вони не здійснюють бомбардування території України, не залітають. Коли ми останнього над Житомиром разу бачили фронтовий бомбардувальник Су-34, або над Луцьком, або над Полтавою. Ось у чому справа. Вони розуміють, що будь-який їх об'єкт в зоні дії нашої ППО буде знищено. Тому і з авіацією в них ось така проблема. Вони можуть виключно пускати з безпечної відстані. А забезпечити 1 мільйон технікою, також це треба взяти паузу. Це треба накопичити необхідну кількість техніки. Я ось такий приведу приклад, що коли знімаєш збереження танк Т-72, його потрібно деякий час проводити технічне обслуговування. Якщо його не проводити, він може бути небоєздатним. Тобто в зону бойових дій відправляється небоєздатна бойова одиниця. Деякі танки, які знаходяться довгий час на збереженні, Т-72, так, вони ще потребують ремонту. А це приблизно на один танк може піти від місяця до 2. А на танк Т-80 значно більше, тому що там газотурбина, силова установка і таке інше, тобто він більш складний. Тому на сьогодні, щоб повністю відновити боєздатність частково тих батальйонно-тактичних груп, які втратили цю боєздатність взагалі в зоні бойових дій в Україні, Росії не вистачить навіть півроку. Тобто це півроку повністю повинно бути заморожено конфлікт. Як мінімум півроку. Півроку не повинно відбуватися бойових дій. Бо без цього забезпечення або зони бойових дій, або цих підрозділів, ну, з цього нічого не вийде. Так само, як з цієї часткової мобілізації. Ось вони її розпочали, а результат буде, ну, скажімо так, ніякий. З Білоруссю також ось яка справа. Дійсно, Лукашенко намагаються, скажімо так, змусити використовувати свою армію, віддати свою армію російським генералам. Це дійсно так, це вже відбувається майже 8-й місяць. Але що тієї армії? Це фактично боєздатних 20 БТГР. А тільки на північний плацдарм України 24 лютого з території Білорусі було вторгнення російських підрозділів кількістю 40 БТГ. Угу. До того ж, це були найбільш професійні, ті, які називалися в Росії елітою, елітні підрозділи, це повітряно-десантні війська, все таке інше. Ось саме що сталося з ними? Вони через місяць вже тікали. Білоруська армія, вона навіть є такий жарт, це паперова армія. Це паперова армія, тому що вона не має професійної якоїсь компоненти, вона не має якогось досвіду бойових дій, та її використання можливо як елемент диверсійний, для провокації, для диверсії, таке інше. А якщо казати, що це ось ця кількість її буде спрямована на територію України, ну це максимум місяць, знову ж таки, і вже білоруської армії не буде. Це розуміє Лукашенко. Лукашенко розуміє ще дуже цікаву річ. Він розуміє те, що саме завдяки війні в Україні, саме його Збройні сили на сьогодні регіонально, саме в цій локації, як сусіда з Росією, де в чому вже мають навіть перевагу над російською армією. Бо як це можна ще назвати, коли з твоєї країни вивозять боєприпаси, танки та артилерію? Це не йде мова про те, що ти готуєшся до війни. Це каже те, що інша країна не може цю війну взагалі якось продовжувати без твоєї допомоги. Тому він навіть бачить якусь перевагу над Путіним на сьогодні. Те, що вони відправляють частково мобілізованих в Білорусь, це також дуже цікавий момент. На сьогодні йде мова про 9 тисяч особового складу цих частково мобілізованих, але їх знову ж таки відправляють у форматі цих маршових батальйонів. Вони забезпечені в першу чергу виключно автомобільною технікою, там КАМАЗи, Урали, все таке інше. Невелика кількість важкоброньованої та невелика кількість легкоброньованої техніки. Я ось неодноразово вже за цей час саме оперував цією кількістю, цією одиницею, як БТГР, та саме 9 тисяч цих частково мобілізованих – це фактично 12 батальйонно-тактичних груп.
Навіть якщо їх поєднати з білоруською армією, це навіть і не повний комплект від того контингенту, який вторгнувся на північний плацдарм 24 лютого. Я не кажу навіть про якість. Тому фактично ми можемо казати про те, що Білорусь використовує Росія, по-перше, як такий собі ресурсний придаток. Вона з Білорусі на сьогодні отримує боєприпаси, артилерію та техніку, танки в першу чергу. А по-друге, вона використовує Білорусь як елемент тиску на Збройні Сили України, інформаційного тиску, постійно погрожуючи тим, що білоруська армія може прийняти участь в війні проти України. Ну, знаєте, Олександре, в наших бійців це лише посмішку може викликати, бо білоруська армія це взагалі само по собі жарт якийсь там, так? Паперова армія, про що ж і мова? Ну так, ну я хочу перейти до більш, напевно, цікавого, до протиповітряної оборони. Цей масований напад, який зараз просто відбувається цими днями, він призвів до того, що нарешті прокинулися наші західні партнери і щось там пообіцяли, і щось вже постачають. Якщо ви маєте інформацію про те, наскільки, в який спосіб буде посилено наше ППО, ну, звісно, щоб це не зашкодило нам, так, і як буде виглядати ситуація у повітрі, знову ж таки, до Нового року, то прошу вас такий аналіз дати. Росіяни вони будуть продовжувати використовувати найбільш дешевший на сьогодні для них елемент тиску на Україну, це Шахед-136, і не тільки Шахед-136, я більш ніж впевнений, що вони розширять номенклатуру використання іранських дронів. А щодо протидії, то дійсно наші міжнародні партнери почали хоч якийсь рух у цьому напрямку. Вони розпочали вже не тільки обіцянками нас годувати, а вже й ми знаємо, що можемо реально отримати найближчим часом цей Айріс-Ті від Німеччини, це Насамс, перші дві батареї, прискорено буде їх передача Україні. Відомо навіть те, що в Іспанії проходять тренування наші підрозділи оперуванню таким комплексом, як Аспід. А також відомо про те, що ми будемо отримувати такий малого радіусу дії зенітно-ракетний комплекс, як ХАВ. Ну і інші. На сьогодні можемо отримувати і інші зразки малого радіусу дії, наприклад, які також можуть використовуватись ефективно проти таких об'єктів, як Шахед-136. Ну, тобто, допомогти вже готові багато хто. Якщо деякий час тому про протиповітряну оборону не так часто згадували наші міжнародні партнери, то зараз це вже, якщо не питання номер один, яке потребує вирішення, то одне з основних, як мінімум друге. Що це нам дасть? В першу чергу, хочу акцентувати, що жодна система на сьогодні найсучасніша, найтехнологічніша, найтехнічніша, вона не гарантує 100% безпеки. У кожній системі, навіть у ЗРК Петріот, є вирогідність того, що він не зможе впоратись з поставленою задачею. Ну, ми знаємо, що в них також є коефіцієнт, максимальний коефіцієнт знищення об'єкту. Але Україна може значно підвищувати ефективність своєї ППО за рахунок саме західних сучасних зразків. Бо ми використовуємо старі радянські фактично. Наше ППО – це стара радянська ППО. Малої, середньої, великої відстані знищення об'єктів. Це С-300, це ЗРК БУК, це Стріла-10, ОСА, Шилка, Тунгуска і так далі, і так далі. Хіба що ось на сьогодні ми ж отримали від Німеччини зенитні системи «Гепард», та ось саме за рахунок цих систем можна значно ще збільшувати ефективність малого радіусу дії компоненти, тому що в них дуже класна РЛС. Ця РЛС набагато краще, вона розпізнає саме Шахед-136 та відпрацьовує по цьому об'єкту. Хоча це все ж таки, ну, це ж старий ЗСУ, зенитна система,
Але тим не менш вона досить ефективно відпрацьовує по саме шахедам 136. Ну і можемо так в перспективі казати про те, що будемо збільшувати кількість таких елементів малої та середньої відстані, як NASAMS, що нам дуже необхідно для прикриття кожного міста, який знаходиться під постійним впливом з боку Російської Федерації. Нам необхідно хоча б на кожне місто по 2 батареї. Угу. Тому треба отримувати більше, більше і ще більше. Ну, що можемо вважати достатнім? Ну, припустимо, скільки там ракет або дронів може збити там одна ця установка якась Петріот? Якщо ми кажемо про NASAMS, то в одну батарею, в одній батареї це 3 пускових. Кожна пускова це по 6 ракет, тобто 18. 18 ракет в одній батареї, 2 батареї 36. Тобто ось захист малого середнього рівня для такого міста, як Харків, або Миколаїв, або Запоріжжя. Для Києва, ну, звісно, якщо ми кажемо про NASAMS, треба більше. Ось чому я і кажу, що якщо ми кажемо про захист кожного нашого міста, повноцінний захист, та не тільки цього міста, але і ще й в радіусі, там є радіус дії самого цього комплексу, то, звісно, нам потрібно більш, аніж 2 батареї. На сьогодні відомо, наприклад, що ми отримуємо 8 батарей на NASAMS. Ну, це добре, це, звісно, добре, але я можу казати наступне. По 2 батареї треба: Харків, Миколаїв, Запоріжжя, Чернігів, Суми, Слов'янськ. Це вже більше, Ну, ніж 8 слухайте, батарей. захід України теж він під обстрілами такими самими, ось Львів, ми ж бачили все. Да. Так, так. Але на сьогодні нам треба зробити в першу чергу буфер безпеки. Міста, які в першу чергу по ним наносяться удари, ну це Миколаїв, там, Запоріжжя. Або через них летить щось далі, так? Так, тобто, щоб був цей такий собі буфер безпеки, як кордон. Захищається не тільки це місто, захищається цей повітряний простір у радіусі дії цього комплексу. Так само, коли розміщується в Києві або в Київській області ЗРК, він захищає не тільки Київ, а й прилягаючу територію. Так само, як якщо воно буде розміщено в Луцьку, в Чернігові, в Сумах, тобто ми створюємо оцей буфер безпеки з Білоруссю та Росією, звідки здійснюються усі ці пуски не тільки ракетної зброї, але й шахедів. Ну і останнє запитання, напевно, дуже така розлога, хороша розмова у нас. Залишається 3 хвилини. А що по стану в Криму? Що вони там роблять? Вони накопичують сили, вони... Ну, тобто, так погляд з того боку. Що вони намагатимуться зробити там з Криму, з цього напрямку? Посилити щось там, я не знаю. Так, відбувається саме накопичення сил. Вони використовували весь цей час тимчасово окупований півострів Крим в першу чергу як транзитний вузол для постачання техніки, сил та засобів на південний плацдарм. А зараз можемо спостерігати те, що вони саме там накопичують ресурс. Навіщо? Чому? Ну, після того інциденту, який трапився на Кримському мосту, щось там трапилось, ми бачимо, що залізнична колія дійсно була пошкоджена. Вони не зупинили повністю рух саме потягів по залізничній частині. Вони в реверсивному форматі відправляють ешелони. Але ну це зовсім інший вже темп. Я так розумію, що російське командування дуже добре зрозуміло те, що ну щось це дивні ці інциденти, вони будуть відбуватися і в подальшому з Кримським мостом, так само як колись це починалось з Антонівським, ну тобто був перший залп. Потім через якийсь час другий, третій, четвертий, А ще, десятий. Олександре, уточнення маленьке. Було заявлено так, ну буквально днями, про те, що в Україні скоро ракети з'являться, які б'ють до 1000 кілометрів. І це просто, і навіть бавовну в Москві обіцяли. Ну,
дуже давно вже чекаємо ракетної зброї оперативно-тактичного рівня. Все ж таки, це в першу чергу йде мова про Атакамс. Тому маю надію, що ми все ж таки їх отримуємо. Ні, Дійсно. тут йдеться про українську саме розробку якусь, яка може стати. Ви маєте на увазі дрон Камікадзе від Оборонпрому? Ну, щось таке, да, щось таке приємне. Ну, взагалі так. Вони в тактико-технічних характеристиках позначають, що там 75 кілограмів бойова частина. Так, так. Цієї бойової частини достатньо, щоб нанести те чи інше ураження, наприклад, залізничні колії. Так от, саме так чи інакше, але щось з мостом та воно трапиться. Тому може взагалі не відбуватися сполучення між материковою частиною Російської Федерації та тимчасово окупованим півостровом Крим ані автомобільною дорогою, ані залізничною. Ну, для цього вони і накопичують ресурс. На сьогодні ось біля Армянську та Чонгара розміщено приблизно техніки на саме в повній бойовій готовності приблизно більше 1,000 одиниць. Угу. Для того, щоб забезпечувати південний плацдарм. Це тільки у цих двох локаціях. А якщо ми візьмемо цілком та повністю весь тимчасово окупований півострів Крим з тією великою кількістю об'єктів, які вони там понабудовували та понарозміщували, звісно, це більша кількість. Тому, якщо навіть буде зупинено, знищено фактично зв'язок між Росією та тимчасово окупованим півостровом Крим через Кримський міст, вони зможуть приблизно від 2 тижнів до місяця ще забезпечувати свої підрозділи, передові підрозділи техніки. Зрозуміло, як вони використовують Крим, і приблизно зрозуміло, як діятимуть наші, коли бачать такі скупчення техніки тощо. Дякую вам дуже, пане Олександре. Олександр Коваленко, політичний військовий експерт, був у нас у гостях. На все добре, віримо в перемогу, підтримуємо Збройних сил України. Дякую вам за те, що дивитеся АТР.